Друзі, привіт! Пройшло півроку, я нарешті їду цією дорогою, хоч кудись виїхав з Кременчука. Цікава у нас планується поїздка цього разу. Це, можна сказати, така робоча-неробоча історія. Ми намагаємось вбити двох зайців. По-перше, дивіться, я зараз проїжджаю повз свій улюблений Porsche-центр. Все ще мрію туди приїхати за своїм новим Porsche. По-друге, зі мною їде Артем. Як ви знаєте, зазвичай зі мною хтось їде, особливо на цьому каналі, це ми купуємо 46-ті. Так як його звати Артем, а вже одному Артему ми купували 46-ту, і це була купеха, якщо ви пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, подивіться оцей відос. Так от, їдемо, ми подивимось йому купеху. Можливо, навіть не одну. Візьмемо оптом, щоб, знаєте, було з однієї, щоб було з чого збирати одну. І найголовніше, навіщо я сюди їду, ми їдемо знімати новий розіграш. Якщо ви підписані на мій основний інстаграм, ви знаєте, що я знімав розіграш Хонди, Сівік турбовий, який розіграли там, мабуть, в 10 або 20 разів більше, дорожче, ніж він коштує насправді, але ці всі гроші пішли на дуже класну справу, накуплено багато техніки, багато допомоги, і цього разу план ще кращий, ще грандіозніший, і, можливо, комусь цікавіше навіть автомобіль. Це покажу трохи згодом, а поки що ми от зараз по Бориспольці, по тій, якій завжди хтось вижимає максимум своїх автівок, але ми вже такі, знаєте, типу діди, їдемо свої 100 км на годину на круїзіку і розказуємо вам, що тут і та як. От ще, до речі, ще один автосалон. Офіціали BMW. Сюди б теж заїхав за якоюсь М-кою, але трохи згодом. Може в них купешку глянемо? Я не проти. На зворотньому заїдемо. Поїхали. На здачу від 46-ї візьмемо. Артем, розкажи трохи, на що тобі 46-та? От чому ти все-таки рішився на це? Ну, коротше, судячи по тому, що я вже пенсіонер, 25 років як-ніяк, і вже час, ну, хоч на купешці покататись, чи що. Закритий гештальт? Так, більше так, що треба... Пунктик є купе, дивимось, якщо що, то купляємо. А ну поки дивимось. Так, да, і цікавий факт, який ти хочеш двигун? Я хоч будь-який. Мені. Він до цього ще прийде, а може він буде тим кайфувателем, цей, як воно називається? Поціновувачем, чисто. Поціновувачем кузову і комплектухи. Тому що комплектуху я сподіваюся знайти, ну прям, топову якусь, щоб там було все, що треба, і не потрібно було там, наприклад, якщо ми візьмемо машину з М43B19, да, то щоб там було все. І спортсіці, і М-кермо, або хоча б спорт, чорна стеля, якісь там датчики, все-все-все. Ну, коротше, щоб було комфортно пересуватися, особливо там по місту, тому що, ну, блін, в мене був цей двигун. В принципі, я не скажу, що він прям дохлий-дохлий, а дуже комфортно на ньому було пересуватися, особливо по трасі. 16.22, таке красиве небо. Руки не бере свої дзвінки і тарихи лунає спів. Понад високих маричарів на весна вібровою блука пісню зустрічала. Піснею весна опрямували гори, гей там по шляху високі осокори, безнакомі. Добрий ранок, вирушаємо на зйомку. Сьогодні знімаємо машину на розіграш для ЗСУ. План зібрати 10 лямів, не сикне хухри-мухри. Вранці в Києві їздити по цим широким рівним проспектом, це, ну, для мене якийсь окремий вид задоволення. Подобається. Отже, Мазераті V8 на червоній шкірі. Весь салон. Купа всякої електроніки. Дуже старий дизайн цього червоного дерева. На кермо, до речі, прикольного дизайну, мені подобається. Приборка класично синя для Мазераті. Все на електрорегулюваннях, на пам'яті.
ручки, до речі, прикольно, що мають електрозамок, але на всякий випадок механічна кнопочка теж мається. Ну і V8, як у Феррарі звучить. Звук прям породістий. Прикольна тачка для того, щоб витрачати зайві кошти в неї. З морди диски прикольні, з боку така вона, ну прям Мазераті. Морда дуже специфічна, не всім зайде, особливо на фотках, на відео виглядає дуже дивно. Вживу, ну, більш-менш розумієш, що нормальна машина. А так от ззаду прикольніше за все. Ну і збоку. Збоку така двохтонна лайба. До речі, підвіска тут теж якась адаптивна. З режимами спорт, комфорт, нормал і всяке інше. А, ще, до речі, задні сидіння теж регулюються по їзді. Тобто можна вперед-назад їх рухати, спинка опускається там. Ну, коротше, максимально комфортно зроблено. По-багатому. Це Нікіта. Всім приємно познайомитися. Він вже вкусив, прям дуже хоче собі таку саму машину. Оу, є бейбі. Я буду дуже шкодувати, коли ми віддамо тому, хто її виграє. Я буду плакати. Я буду дуже плакати. Тобі Honda не сниться? Honda ні, мені не сниться. А оце я відчуваю, що снитись мене буду. Так і мені. Ця машина буде трохи мені дає емоцій, так? Да, різних емоцій дає, але дає, це правда. Якщо ви не знаєте, якщо ви не дивилися там в інстаграмі моєму і не бачили, як ми розігрували, як я знімав відео для розіграшу Honda Civic, це була машина Нікіти. Цю вже вони купили спеціально під розіграш. І вони тоді зібрали, скільки фінальна сума була? На Civic ми зібрали 3 мільйони 350 тисяч гривень. Почекає, а планували півтора? Планували 2. І все завдяки твоєму відосу, братан. Да. Ну, слухай, відос зіграв дуже важливу роль в будь-якому разі. І якість продакшену, і якість картинки, і кадри відзняті, вони людей мають захопити увагу, вони мають якось так показати товар. Тригернуть, да, людину, щоб вона така: "Ой, мать, нахер мені не потрібен цей Civic, але він такий прикольний, тому я закину бабок саме на цей збір, а не на якийсь інший зі свого донатного бюджету". Ми зберемо на цьому Мазері дофіга грошей і купимо, наш зараз план від 25, я думаю, що 30 машин ми купимо, розігравши цю тачку. І там тіха про, грубо кажучи, про розстріляне відродження. Що ж, друзі, ми дознімали сьогодні в другий день трохи кадрів, які хотіли в планах, але вчора вже було невчасно це робити. Тому зараз я на Трухановому острові закінчую цю подорож і зйомку. І переходимо до другої частини, а саме підбір Е46 купе для Артема. Перший варіант на огляд. Так, давайте хоч. Дощ, звичайно, машина буде дуже красива. Ага. Добре, чекаємо на вас. М43 Пауа.
я сначала думал 10.40, типа мотор уставший. Ага. Сказали, типа, нихуя, давай 5.32. Забытое чувство неразгона. Отсутствие разгона. Ох, она боком раздавала, боже. Что по расходу масла у тебя за эти 4000? Ничего, я масло поменял, не жрет. Ручник тримає, прикинь? Да. Потолочок, в принципі, нормально виглядає. Та ну він перешитий, він ще бомба. Mm. Типу, це бонус, те, що він вже перешитий, тобі не треба займатися цим гімером. У кузову, до речі, вона. Ну, я б ще заїхав на яму, подивився, mm-hmm. а так вона прям. Ну, я думав, буде гірше. Окрім оцих рижиків, що є і на тій, на 2,5, uh-huh. арки там доволі цілі всередині виглядають. Да. Пороги треба переварити, особливо no. той. Цей, скоріш за все, теж. Я думаю, що тут прям не треба гадати, треба записувати, що пороги треба переварювати. Що, Артем? Нормальна тачка. Особливо, якщо взяти її там десь за 4. За 4, ну, я не знаю, навряд ли він. Коротше, він каже, що він її купив за 4, кинув десь за цей час, поки вона в нього була, це десь 4 місяці, типу, $1000. Там всякі дооснащення, переоснащення, коротше, фіг з ним. Основна проблема — це просто рижики, які ми бачимо. Це 100% треба переварювати пороги, робити задні арки і чистити сало, бо він прям страшний чи грязний. І сідухи він боковинки перешивав, там звичайна тряпка, спортсі цип за те. Прикольно, м'яко перемикає передачі. Коробка. Ми поїхали по грібіням, прямо офроуд, воно все таке стучить, мало би стучати, але в принципі норм, розганяється чуть-чуть з горки. Замечательно для тебе після джети, це буде, ну, типу, полутелепорт. Потім гальмує, кондьор навіть дує, не треба заправляти, як зазвичай. Ключ нормально відкриває. Проводка в багажник вже там, де вона ламається, звичайно, вже відремонтували. Газик є. Ну, кажеш, що розход десь 12 в нього виходить. Так, да, ну, в мене по бензу було, типу, 10, не більше, по наших реаліях. По трасі це десь 8 або 7, якщо ти їдеш там 100. Навіть можна, якщо ти їдеш 100, то десь 6,5-7, якщо все, типу, окей, нормально працює. Не помітив, чи падали обороти? От, ні, вони не падали, поки ми їздили. Взагалі, типу, все окей було. Просто коли завівся, то трохи вони там гуляють, але це не відчутно на машині, ну, на тобі. Типу, тільки по стрілці видно, що вони там десь на 100 обертів туди-сюди гуляють. Але коли в мене був 1.9, в мене була така сама херня. Аборти іноді падали на світлофорах, коли там десь даш газу, потім різко зупиняєшся, і вони такі, типу, аж до 500 можуть зупинитися, потім піднятися і вирівнятися. Тому в цьому плані, типу, окей, гальма, ок. Підвіска прям нормальна. Стучить ото задній шрус, типу, да, я теж почув. Постійно на комжах перемиканнях, там ти чуєш ззаді стук, але це на 46-й, це біч, я не знаю, я не їздив ще на 46-й, в якій немає цього звуку. Подивимось ще варіанти і будеш думати. Добре. Думайте. Погнали. 18 колес, М43, їде непогано. Ми тільки що подивилися, до цього була чорна перша, низ ринку 4700 у нас стояла, 4900? 4900 воно стояло. 4900, він одразу каже, типу, 4500 одразу забирайте, а можу ще поторгувати. Да. Ця машина, причина продажі та сама, я уїжджаю, мені не хочеться її продавати, така класна тачка, але треба уїжджати, тому треба бабки. Окей, вона, в принципі, виглядає зараз прикольніше, у неї цікава історія, тому що вона, типу, наче з Голландії. Так, да, такий один власник. В Україні він другий. А, другий. Він другий власник в Україні, вона з Дніпра їздила там, типу, обслуговувала, сиділа. Є сервіска з Голландії до там 180 тисяч пробігу, чи до 200 з чимось, да? Угу. От. Якась є приколя з тим, що навіщось поміняла на 100 тисячах М43. Що треба було зробити з М43, щоб, ну, на 100 тисячах він відригнув? Чувак каже, що двигун міняли ще в Голландії по цьому. Ну, по гарантії. По гарантії. Міняне. Так. Ладно. Мене зачолкнули. Мені так не стало. Мені ще дивилось, що там масло підтікає.
А тип каже, що міняв, типу, прокладку, а воно все одно мокре там. Типу, він каже, та це давно, це там 1500 назад мінялось. А я кажу, а чого воно досі мокре тоді? Він каже, та то ще осталось просто. Ну, а попередній сказав, що в мене типу, масло стакан тече, хоча я прокладку поміняв. Mm-hmm. І все одно тече. А тут, до речі, масло стакан був сухий. Тут масло стакан тухий, але все інше мокре. Але все інше мокре. Ну, з двох не треба ставити. А, і ще одна фігня. Тут горить постійно лампочка датчику ОЖЕ, охолоджуючи жижі, коротше, і рідини. Але, типу, наче каже рівень, я, ну, типу, перевіряю, типу, все нормально, а сам датчик виділюється. Коротше, датчик весь час горів. У нього дивна історія. Склопідйомник водійської двері відкривається сам і намагається закритись, але не завжди в нього це виходить. Він зупиняється, приопускається. Я це помітив два рази, коли, по-перше, нажимав на ключик і тримав, щоб двері закрилася. Вона не дозакрилася, почала опускатися, а при цьому всі інші піднімаються далі. Потім в нього замок від кнопки водійської не відкривається. Тобі треба відкрити на кнопочку машину, зняти сигналізації обов'язково. Потім тільки вставити ключ в замок дверей, повернути ключ. І коли ти почнеш відкривати двері, водійське скло має повністю опуститись. Я думаю, що це, якщо і була така функція, то це тільки, ну, щось накодовано. Але мені здається, що не було такої функції відкриття. Так, якийсь глюк, ну, скла, тому, що, ну, просто якась з дверю, типу, фігня, що, типу, сигналки ти зняв, але ти не можеш відкрити двері, поки не провернеш. Да. Типу, замок. Чого? Ну, замок просто не відкривається. Так. От, типу, якась фігня з замком. Ну, чувак скидувати багато не хоче. Типу, знову $100. Ті самі 350 тисяч пробігу, плюс-мінус, по салону це видно. Нема, до речі, ні спортсітців, є світлий салон, світла стеля, яка відклеїлась вже, вона висить над головою. З прикольного тільки те, що там є шторка заводська, ззаду заднє стекло, вона працює. Ну, як завжди, щось стучить ззаді, коли перемикаєш передачі, типу або редуктор, або кардан, або... Я таке, як на ямках, я теж чув, що якийсь такий скрежет, типу невеличкий був. Остання ТУХа у нас 185 900, і це вже, мабуть, 11-й записав, так? Да? 294 316. А на якому ти просите, ти купив? Ну, я не так багато накатав. Я десь накатав тисяч, мабуть, 10. По-моєму, 307 тисяч у мене в неї було. Ну, на поворотах він, ну, типу, правду казав, що вона якась, ну, більш собрана, ніж та, на якій ми їздили перший раз. Я думаю, що це 18 колеса цей ефект дають, не більше. Тому що, по-перше, тут дорога усюди рівна, і тут ми не, ну, мало місць, їхали, де почути, типу, чи є ж якісь люфт, чи підвісті, чи ні. А по-друге, тут 18 колеса, і вона, типу, на рівній дорозі буде, звичайно, з меншим профілем краще керуватися. Але, знов таки, 18 колеса на М43 – це too much. Ну що, зараз тоді поїхали по каву? Да. Да? Зніжена. 5500 даю, зараз приїжджаю, забираю. Кажу, можна їхати, типу, навіть. Він мене один день зайобував, другий день зайобував. Кажу, ну, типу, за 5500 бери, шукай далі. Ну, бо за 5500 тільки 1,9 бензини стоять, і все. А це подивились останній, третій варіант. Одна є, але вона тільки що зникла. Да. Коротше, колір красивий, все інше – торба. Ну, типу, там, щоб привезти її в нормальний стан, треба багато грошей. І це найгірша по стану з усіх, що ми сьогодні дивилися. Плюс там є сліди того, що вона перефарбована, а вона перефарбована в коло. Це, правда, індивідуал колір, він, правда, в документах реєстраційних, вона за таким кольором. Це єдиний її плюс, що вона в такому, я не знаю, якийсь лазуріт колір, дуже красиво виглядає. Але навіть в дощ косяки знайти не важко, він її віддає за 6 тисяч. Торг так собі, дуже не хоче торгуватися. Ну коротше, в салоні, там світлий салон, беж такий, там, типу, він, по-перше, дуже-дуже грязний, все таке затерте, стеля, до речі, перешита зверху. Боковинки, не знаю, не перешиті, не перешиті, але в будь-якому випадку виглядає це все вже дуже-дуже затерто. Вона не тонована, не працюють задня права відкривання кутка електронне.
Вона на автоматі, 2,2 М54, порвані стакани, то що ми любимо на 46-х спереду, немає розпорки, газ, який не вписаний. Я би... Косяки по фарбуванню, типу, що вона там з потьоками. Просто видно, що типу, тачку облили на швидкоруч без розбору і наздочно вулиці. Вона виглядає бомба. Заявлено, що вона по дну ціла, без ржавчини. Ну, це ми теж не перевіримо, тому що вже немає бажання. І... та й все. Просто дорого за такий стан. Єдиний плюс, знову ж таки, це колір. Але коробка-автомат, яка теж собі дуже, не дуже поводить по відчуттям, просто навіть з пасажирської точки зору, я навіть не їздив за кермом. Що? Ну, да, а, і на приборці написано 238 тисяч пробігу. Ну, да. В який раз, це незрозуміло, тому що руль витертий до дир, сідухи теж, кожа бежева, вона витерта до дир. Зачовгана. Коротше, коли є з чим порівняти, то дуже важко дивитися на ці машини, і ми приходимо до того, що наразі найкращий варік – це перша купеха, яку ми дивилися, тому що вона класна і по салону, крім хімчистки, яку там її треба реально робити, бо вона найгрязніша. Але, типу, там є пстеля чорна, там є сідухи спортсідці, вона нормально відчуває себе в ходу, там є і газик, який рівно працює, і М43. Трохи потьок там тільки по мотору, це маслостакан. 60 гривень коштує прокладка, заміна, ну, години-дві часу. Це якщо ти не вмієш це робити. Плюс-мінус. Все? Виходить. Да. А, і вона ще найдешевша. Да, це плюс. Це великий теж плюс. В принципі, я згоден з Кирилом. Це, типу, реально перший варік був. Ну, він виглядає найлогічнішим. Угу. Із тих, що ми сьогодні подивились. Всі прикольні, але блін, вони не коштують то ціною, за яку їх виставили. Тому завжди їздіть і дивіться декілька машин, а не одну, першу. Як би вам не здавалося, що перша найкраща, хоча сьогодні так і вийшло, бо ми одразу їхали на ту, яка ближче. Ми не вибирали спочатку, давай подивимось та, яка найкраще виглядає по фотках, бо оця індивідуал була на фотках просто, типу, ми вже думали, як же з нього старгувати гроші, да, там. Але по факту, блін, навіть не хочеться торгуватись. Мішу, що ти скажеш? А я теж за ту першу, бо вона на самій жирній комплектації. Ну да, там типу руль не такий прикольний, але там навіть автосвітло стоїть, автодощ, а я цим користуюсь постійно, мені це дуже подобається. То вона прикольна, там трохи по кузову доробить її. І можна кататися прям. Газик М43, 70 літрів балон. Ви розумієте, 70 літрів балон це. Я згадав, що на самий перший єдина машина це була, де немає мультируля. Тобто там немає круїз-контролю. Да, ну я думаю, я з цим якось смирюсь. Ну, мені все одно по місту той круїз-контроль не треба буде, бо ну, да. На дальняк, мабуть, буду їздити, але то вже... Не найближчим часом. Да, можливо, будуть якісь доработки. Ладно. Тому дякую, що дивились. Та почекай, ми ж маємо щось купити. Якусь хоч, ну, хоч щось. Ну ладно, побачимось. Якщо це кінець відео, то дякую, що дивились, підписуйтесь і ставте лайки або дизлайки. І побачимось у новому відео. Але я думаю, що ми маємо ще продовження якесь. Так що не перемикайтеся. Привет. Крутяк. Аж не віриться, що пройшло якихось 2 тижні, і прямо зараз закривається 10 мільйонів. Дуже потужна команда, і я дуже радий, що маю честь з ними співпрацювати.